Україна зараз, ну, просто це супервелич. Ми зараз об'єдналися, як ніколи. Ми вертаємось до цієї України, яка була в нас на початку 20-го століття. Сумарно більше, ніж 2000 бронежилетів, бронекомплектів, можна так назвати, було зроблено. В бомбосховищах, десь в підвалах, але це культурне життя продовжується. Якщо б ми усвідомили свої цінності, там протягом 30 років ми б зараз не чули б цих сирен. Прийшла ця війна, ми вибрані Богом пережити це. Значить, ми маємо стати сильнішими. Значить, ми маємо це пройти. Значить, це наш шлях.